Чи зустрінемо холоди із теплими батареями? Дніпро готується до опалювального сезону. Комунальники ремонтують та модернізують котельні і оновлюють системи для подання води. Що вже зробили і чи встигнуть у термін? Ніка Лобанська розкаже. Аби привести до ладу всі теплотраси, комунальники оновлюють ізоляцію та труби. Зношені й аварійні замінюють на нові. Це збереже тепло у домівках дніпрян. Зараз працюють на набережні Перемоги. Готують трубопровід найбільшої котельні міста на вулиці Космічній. Вона дає тепло 2000 містян і обслуговує два житломасиви – Сокіл та Перемогу. Були періоди, звісно, коли було прохладно. Хотілося б дуже, щоб температура була комфортна для людей. І 19 – це, як би, я вважаю, що маловато. Я сподіваюся, що буде тепліше. Комунальники кажуть, до опалювального сезону зазвичай готуються ще з весни, аби встигнути до перших холодів. Нині ремонти проводять поетапно в усіх районах. Окрім набережної, працюють на вулицях Телевізійній та Коробова. Уже відновили 3 кілометри своїх мереж. На черзі ще 2. Помимо теплоізоляції, міняються непосередньо магістральні, внутріквартальні водні трубопроводи на теплотрасах. Производится замена котлов на котельных среднего и низкого давления, меняется насосное оборудование. И в плане подготовки к отопительному периоду производится ревизия запорной арматуры, насосного оборудования, вот, чистка котлов, вот, гидравлические испытания котлов, ну, то есть комплекс мероприятий, которые делается ежегодно при подготовке котельного оборудования. Комунальники певнять, нова ізоляція слугуватиме роками, бо і труби нові та надійні, і утеплення подвійне. Гарантують, витоків не буде. І додають, ремонтують котельні. Производяться завершительні роботи по монтажу трубної частини котла номер 5. А також гідравлічне іспитання котла. Наприклад, на Телевізійній зварюють труби, замінюють насоси та автоматизують систему котельної. У холоди вона опалює з десяток житлових будинків та приміщення регіональної телекомпанії. В настоящее время производятся работы по замене работающего котла с установкой новой. Будет установлена новая автоматика котла для более качественного регулирования подачи газа и, соответственно, температуры и для безопасной работы операторов котельной. Капитальный ремонт уже на 80% закончен, осталась обмуровка котла. Характеристики нового котла приравниваются к 10-15 годам. У Дніпрі вже капітально полагодили зо 30 котелень, які обслуговують не лише житлові будівлі, але й школи, лікарні та садочки. А от остаточно всі ремонти комунальники планують завершити за місяць. Ніка Лобанська, Єгор Іванченко та Євген Шпак. Деталі.